Ось уже тривалий час ми, команда «Слуг народу», разом з партією захисників вітчизни, відстоюємо справедливість по 198 округу, де фактично перемогла Наталія Дяченка. Але перемогу записали на іншого кандидата, на Сергія Рудика. Через це хочу вам сказати, що суд багато що встановив, в суді багато що вскрилося. І уявіть собі, як важко доводити справедливість тим, хто ходить по судам, ви можете мене зрозуміти. Але хочу, щоб ви знали, що протоколи виборів фальшувалися і прикривалося це Центральною виборчою комісією. А точніше, куратором від Центральної виборчої комісії пані Юськову. Яким чином? Таким, що при прийнятті протоколу, а я зараз підняв, як було прийняття, було заявлено Смоликовим Павлом, керівником комісії, про те, що 2 серпня при прийнятті уточнених протоколів, що не б'ється на 10 323 голоса, не сходяться у нього цифри, він написав особливу думку. Особливу думку написав інший член комісії. Взагалі кілька членів комісії не підписали протокол. І тим не менше це не завадило Центральній виборчій комісії встановлювати вибори там і проводити і визнавати переможця. Доводячи, що це незаконно, ми це робили в Черкаському окружному суді, який абсолютно був заангажований. Справа розглядалася до 2 годин 20 хвилин. Справа розглядалася з порушенням терміну. Тим не менше, нам вдалося отримати докази того, що в комісії була фактично діяла організована група. В комісії були люди зацікавлені в тому, щоб неналежно упаковані зірваною упаковкою пакунки з виборчою документацією приходили і таким чином приймалися до розгляду. На цей час про це свідчив голова комісії, його усували від виконання обов'язків під різними приводами. Толчею влаштовували і так далі. І ось я в руках тримаю чисельні акти про порушення закону про вибори народних депутатів, які складалися сотнями активістів, навіть не сотнями, тому що вони встановлені по 115 дільницях. Ці акти були потім сподані, починаючи з 23 числа, потім 27 числа, узагальнюючи заяву про проведення повторного підрахунку, подавалася, тому що акти з порушенням закону були. І Черкаський окружний суд робив вигляд, що нічого не відбувається, що все нормально, все добре, все по плану. Це саме прикривалося Центральною виборчою комісією. Дійшло до того, що один із представників ЦВК в розмові, яку продемонстрував свідок, допитаний під присягою судді, продемонстрував запис, давав команду, як не влаштовувати мої, Юрія Кармазіна, не перераховувати по моїй скарзі голоси. Я вважаю, що те, що зараз пізніше відбулося, і хочу вам просто показати, щоб ви собі уявляли, що встановлені результати виборів ставлять під сумнів і партійні голосування. Це я показую вам протоколи ці, і прошу взяти крупним планом. Протоколі, ви бачите, від 29 числа була окрема думка, і тут розбіжність була. Потім цей протокол уточнювався, але при уточненні раптом 4640 голосів виявилися, кудись ділися. Точно так же відбулося з іншими протоколами по партійним спискам, але про це ніхто не говорить. Ми це не оскаржували, тому що наша партія не приймала участь, але там розбіжності не набагато менше, 4393 голоси. І тому не дивно було,
що підсумкові протоколи, які мають бути всі однакові, мають однакову юридичну силу, оце в мене, я демонструю вам протокол за номером 3. Це такий протокол, доброго дня. Це в протоколі, ми зараз бачимо 5 підписів відсутніх. І не вказані їх причини, чому вони відсутні. Закон чітко вимагає, все інше є порушення закону. Закон чітко вимагає, що мають бути всі зобов'язані підписати. На ці порушення ЦВК в особі члена комісії закривала очі, а потім ЦВК не довела це до відома. Точно так же, ще гірше, видавалися ці протоколи і копії. За кожне приходилось боротися. Комісія не розглядала ті скарги, ті заяви, які подавалися від людини, яка фактично перемогла на виборчому окрузі. І внаслідок цього суд прийняв рішення сьогодні задовольнити, скасувати рішення Черкаського суду окружного адміністративного і задовольнити в повному обсязі скарги. В цих скаргах передбачалося і повторний підрахунок голосів, і інші порушення. Так от, щодо постанови ЦВК, то сьогодні також прийнято рішення вночі, наші команди працюють буквально вночі, про те, що частково визнати незаконними дії Центральної виборчої комісії, і саме тут зобов'язана ЦВК буде міняти свої підходи. Я ж би хотів сказати, що таке формування Центральної виборчої комісії, яке відбувалося на політичним квотам, воно привело до того, що суд вимушений записати, визнати протиправними дії Центральної виборчої комісії щодо врахування протоколу окружної комісії від 2 серпня про підсумки голосування одномандатного виборчого округу 198. Так що передчасно, поки що, тим, хто сфальшував вибори, пити шампанське. Зовсім передчасно. Я переконаний, що правда переможе. Я переконаний, що за правду треба боротися. І ми будемо боротися і будемо вас інформувати. Принаймні, три рішення судів, які говорять про те, що встановлені системні грубі порушення, і те, що вже після прийняття протоколу взяти і зняти керівника комісії, який розповів про ці порушення, якому погрожували, якого ударили, нанесли тілісні ушкодження, якому хотіли купити за 100 тисяч доларів, він назвав цю суму, він допитаний був в якості свідка. І хочу вам сказати, що слава Богу, що є люди, які, скажімо так, небайдужі сьогодні і не бояться розправити хребта. В той же час, я сподіваюся, що ті розслідування правоохоронних органів, які зараз почали проводитись, приведуть до цього клубка підкупів, фальшування, каруселей і всього іншого. Правда переможе.